Це зелена зона біля будинку номер 11 на вулиці Слівенській у Тернополі. Тут зібралися мешканці цього та прилеглих будинків. Місцева жителька Жанна Кійко показує ділянку, на якій зрізали дерева. Зрізали 5 дерев, 5 сосон. Модрина, це з хвойних дерев. Зрізали калину, яка теж вже навіть ягідки зав'язала. Подивіться, які ягідки вже є, вона так гарно квітла. Зверніть увагу, що від дороги кущі форзиції. Тут 5 кущів, величезних кущів зрізано. З іншого боку так само кілька кущів зрізаних. Дві аличі зрізані, величезні дерева, гарні великі дерева. Дві акації, горобина. Таке дерево, яке зараз дуже важко виростити. Іван Авдєєв мешкає у будинку, біля якого зрізали дерева. Чоловік розповідає, купували саджанці за гроші мешканців. Самі їх садили та доглядали. Тут була гола земля, ми вирішили засадити її зеленими рослинами. І от тут хто що міг, то і садили, поливали. Щоб зафіксувати факт знищення дерев та з'ясувати, хто це зробив, люди викликали правоохоронців. Мешканка будинку на вулиці Слівенській, 11, Ірина Маловічко розповіла. Я проходила, бо хотіла скоротити трошки шлях додому, до під'їзду, і побачила, що стежка завалена і пройти неможливо. І я почала, подивилася і дивлюся, все зроблено. Поліцейські взяли свідчення у мешканців та зафіксували факт знищення дерев та кущів. Буде заява зареєстрована, буде прийняти рішення об'єктивне, буде розписано на людину чи на людей, які будуть займатися, хто це зробив. 7 років тому сюди вже викликали поліцію через спробу зрізати дерева, каже Жанна Кійко. Випадково побачили свого вікна, що готується зрізання оцього величезного дерева берези і того горіха. Вони вже обв'язали і готувалися зрізати ці дерева. Всі кущі вже були зрізані, це вже ми по-новому все посадили. Всі кущі лежали, отак от лежали. Ви знаєте, такий самий почерк. Ми дізналися випадково, що тут планується забудова. Відповідно, ми відразу піднялись, ми викликали поліцію. МЧС навіть викликав, арбудконтроль. Ми звернулися в міську раду. Ми вимагали, щоб міська рада затвердила цю ділянку як зелену зону, якою і вона і була протягом багатьох десятиліть. І мер міста Сергій Віталійович Надал сказав, що він дослухається до мешканців мікрорайону. Ця ділянка буде захищена і буде створено сквер. За коментарем щодо зрізаних дерев на земельній ділянці біля будинку на вулиці Слівенській, 11, ми звернулися до міської ради. Тут ситуацію прокоментували так. За даною адресою, вулиця Слівенська, 11, на даній зоні, про яку говорять мешканці, жодних дозволів чи обстежень на вирізання зелених насаджень не надавалося управлінням житлово-комунального господарства. Управитель даного будинку, який, ну, так званий, там, хто відповідає за станцію, каже, що вони такі роботи не проводять. Має поїхати на дане місце комісія в складі і представників управління житлово-комунального господарства відділу благоустрою, а також з екологічним інспектором, представником Держекоінспекції, для того, щоб встановити факт зрізання даних зелених насаджень, обрахувати наявні пошкодження, які є, завдані збитки. І після цього ці матеріали справи, якщо не буде встановлено, хто це зрив за ці дані зелені насадження, будуть передані в правоохоронних органів. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.